вітання. В студії Олександра Литинська. Згідно з погодними прикметами українців, коли в квітні граки групами покрикуючи метушаться над гніздами, то сядуть, то знову злетять, погода зміниться. Та, власне, про синоптичну ситуацію найближчої доби, п'ятниці 28 квітня, пропоную дізнатися вже зараз. Отже, в західній частині ситуація не зміниться, передбачається мінливо-хмарна та дощовита метеокартина. Нічні температурні показники становитимуть 9-11, у денні години очікується до 22 тепла. Температура повітря в північній частині у нічну пору коливатиметься від 8 до 11 вище нуля. У день буде 20-21. Слабка хмарність, за прогнозами, відзначиться нерясними опадами лише на Житомирщині. Безхмарна та суха метеокартина має бути на сході України. Вночі тут прогнозується 6-7 тепла, а температурний максимум цієї доби триматиметься біля 20-градусної позначки. Теж 6-7 тепла в нічний час та трохи вище 20 градусів у день фіксуватимуть термометри на півдні. Ясна погода, опадами тут відзначитися не повинна. Над Кримським півостровом цієї доби так само безхмарно, опадів синоптики не завбачають. Температура протягом ночі коливатиметься від 6 до 13 вище нуля. У день буде 18-21. Термічні показники в центральній частині становитимуть у темну пору доби у середньому плюс 7, денний максимум плюс 20-22. Слабка хмарність дощів не принесе. На початку 20-го століття Київська санітарна станція на вулиці Некрасівській, 10, була, за оцінками сучасників, найкращою в країні. Цегляну споруду для неї зводив у 1905-1909 роках архітектор Іполит Ніколаєв. Співробітники санстанції аналізували чистоту води, повітря і ґрунтів у місті, також перевіряли якість харчових продуктів, таким чином рятуючи киян від отруєнь. Прикметно, що біля головної будівлі навіть розташовувався санітарний двір, де були спеціальні вози, які застосовували для екстрених виїздів. За понад столітню історію споруда не змінила свого призначення. А далі про погоду. Тож на Київщині та в столиці показники на термометрах упродовж ночі очікуються в межах 9 тепла та 20-21 градус фіксуватимуть ртутні стовпчики в день. Погода тут обіцяє бути переважно безхмарною і сухою. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. На цьому все. Зичу соняшного настрою за будь-якої погоди. З Росії води вам!